Нове шоу «Планета Цирк» розпочали вражаючі трюки повітряної гімнастки Леонори. Вона, вважай, народилася в цирку. Ця дівчина – акробатка вже в четвертому поколінні. У мене бабушка, прадід працював в цирку, мама, в общем, все в цирку. Мама з бабушкою працювали китайський каучук, от, папа – акробат, працював під акробати на верблюдах. От. А я вже пішла чуть по другій лінії. Ідея цього елегантного трюкового танго народилася випадково. 12 років тому Олександр і Марина Крот знайшли собак, залишених біля входу Луганського цирку. Пожаліли і забрали до себе, а потім вирішили взяти їх у роботу. Номер готували 2 роки. Він побудований на протилежностях типу інь-янь – собаки-кішки, чорне-біле, чоловік-жінка. Цього принципу пара притримується і в дресурі. В них розподіл праці, жартома кажуть артисти. В роботі, а дресурою собак займаюся я, дресурою кошек – вона. А потім, коли нам треба розділитися, кому-то в даному… Просто вводить. Допустим, вона починає працювати, то, що я відрепетировав з собаками, вмісто мене починає працювати вона. А якщо мені треба з котом, якого вона дресувала, точно так же я починаю з цим котом працювати. Він вже якби підготовлений, і коту легше перестроїтися на мене. 24 часа в сутки ми вмісті, тому, в принципі, животним, в общем-то, без різниці. Обов'язки розподіляють і ці двоє. Вони з Києва, виконують репризи. Головний у дуеті – Валерій, проте в манежі він перетворюється на звіра. А батіг дресувальника до рук бере Володимир. Ось так і працюють разом уже 25 років. Найважливішим у роботі називають відчуття партнерства. За 25 років вже спиною друг друга чувствуємо. Вплоть до того, що я знаю, що він зараз буде робити, навіть якщо якісь замінки, взгляд, посил, дійсні нюанси відбуваються, я вже знаю, або він мені глазами щось говорить, я розумію, що щось ми не робимо в цей момент, переходимо одразу далі. Тобто, ну, є такі... Імпровізація. Да, нюанси. Буває. Ну, імпровізація слажена. Ось ці карколомні трюки виконує подружжя акробатів, яке нещодавно від'єдналося від великого колективу і почало робити власні номери. Один із них – динамічна щогла. Раніше такого ще ніхто не робив, тож навіть реквізит артистам довелося вигадувати. Багато в цирку є мачт. Оцей номер називається мачта. У нас динамічна мачта за рахунок того, що вона обертанням крутиться. Ми поєдналися з крутками. Довго думали, як зробити так, щоб вона крутилась, щоб відцентрова сила була. Завдяки відцентровій силі вона й крутиться. Так от придумали петлю, повісили і крутимось. Прем'єра шоу стала втіленням мрій 36 дітей з інвалідністю, вихованок Поливанівського дитячого будинку-інтернату. Для них цирк – це вперше, бо раніше манеж лише по телевізору і бачили. Поїздка туди – подарунок волонтерів громадської організації «Ріка життя» та благодійного клубу «Об'єднані добром». Діти дуже задоволені. Вони цирк, ну що, ну бачать по телебаченню, так? А їм хотілося от поринути в атмосферу цю чарівності, казковості. От. Діти у нас мріяли, і мрія їхня здійснилася. Побачити шоу «Планета цирк» можна ще до 2 червня у Дніпровському цирку. Станіслав Пивонос, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.